По великому рахунку, мешканцям, які оформили на попередньому періоді і отримали субсидії, їм навіть не потрібно звертатися. Їм автоматично це не нарахується. А ті, хто не мав ще, не оформляв? Ті, хто не оформляв, потрібно, навіть на даний час є електронний сервіс. Можна навіть через електронний кабінет звернутися, надати, і вас відповідна служба соціального захисту пропрацює, тому що служба соціального захисту на даний час має практично прямий доступ до всіх баз даних, де можна побачити ваші доходи, ваші витрати на комунальні платежі і визначити вам рівень субсидій.